Сьогодні в цей прекрасний квітневий день у готелі «Маріот» в Будапешті, за мною Дунай, відбувається 14-й з'їзд партії «Зелених Європи». Вірніше, це можна назвати правильніше з'їзд Ради партії «Зелених Європи». І тут сьогодні постають такі питання, які дуже актуальні і в Україні. Сьогодні угорські зелені зібрали всіх зелених з Європи для того, щоб поговорити про проблеми, які виникають в демократичному світі Європи, тобто в самій Угорщині. Виявляється, тут дуже багато проблем, які стосуються і нас. Я сьогодні спілкувався з простими громадянами, вони не дуже задоволені владою, яка в них є. Але на відміну від України, тут відбувається вільний діалог всіх, і всі називають речі своїми іменами і показують шляхи, які могли би вивести країну на інший рівень демократії. Дуже цікаво. Крім того, іде відверта розмова про закономірність, скажімо, чи законність застосування бомбардировок Лівії. Зелені завжди виступають проти війни. А з другої сторони є пряма загроза життю громадян в Лівії, мирних громадян. І дискусія, яка відбувається, і позиція, яку зайняли лідери зелених, Конбендіт, Бутікофер, вони іноді радикально відрізняються. Мені подобається ця атмосфера, яка є тут. І крім того, дуже важливе для України питання, ядерні, чи потрібні ядерні станції. Зелені сьогодні в Європі кажуть, що, вибачте, хто заплатив за те, що відбулося в Чорнобилі. Ми з вами прекрасно знаємо, 25 років Чорнобилю наша країна просила, ходила. І до цього часу нам не збудували новий саркофаг. На що сподіваються сьогоднішні чиновники, я не знаю, тому що сьогодні вже є Фукусім. І вся увага світової громадськості туди. Україна знову залишилась при своїх інтересах. І в той же час у нас немає діалогу в країні, потрібні чи не потрібні ядерні станції. У нас ніхто не говорить про те, хто відповідальний, хто буде платити, коли, не дай Бог, що станеться. І це питання дуже актуальне саме тут. І я би хотів, щоб українські громадяни почули нас. Питання дуже просте. Хто буде платити, коли, не дай Бог, що-небудь станеться?